Анна Юа, Черкаси, новини. Вітаю. Надзвичайний стан у Смілі через відсутність тепла поки не ввели. Зі слів начальника департаменту житлово-комунального господарства Сергія Чередниченка, відповідне звернення депутати направили до Черкаського оперативного штабу та Кабміну. Освітній процес триває. Нагадаємо, сьогодні у Смілянській міській раді о 10-й ранку відбулось засідання комісії з техногенної безпеки, на якому вирішили запровадити надзвичайний стан. О 14:30 депутати зібралися на позачергову сесію, аби вирішити, що робити далі. Опалювальний сезон у Смілі мав стартувати 23 жовтня. Єдиний постачальник тепла Сміла Теплокомуненерго не змогло розпочати його вчасно. Зі слів директора підприємства Ігоря Ройко, міська влада не підписала контракти із газовими трейдерами. Зі слів міського голови Олексія Цепка, усе через минулорічні борги. На місці працюють кореспонденти Суспільного, тож більше розкажемо о 19-й годині. У Черкаському дитячому садочку номер 91 відкрили басейн. Його об'єм 18 кубічних метрів. Також обладнали душову та роздягальню. Вихованці навчального закладу, а це 320 дітей, разом з інструктором плавання щодня у басейні будуть займатися. Відповідно до віку дітей регулюватимуть рівень води. На будівництво басейну міська рада спрямувала 1 100 000 гривень. Плавання. Середні групи ми тільки вчимося лягати на воду, вчимося якимось таким рухам, які потім в подальшому вони можуть вже дати їм техніки плавання колем. Дітки дуже люблять плавати іменно з іграшками, те, що зв'язано з кругами, з пенопластами. Діти в захваті. Дітям дуже подобається, тому що це щось нове. Влітку це одні забави, а коли отак серед навчального року вони мають якийсь такий релакс, тобто їм це дуже подобається. Ми відкрили сьогодні бажаний басейн, де ми будемо здійснювати оздоровчу профілактичну роботу, зміцнювати психічне здоров'я, фізичне дітей. Охочі перевірити свою грамотність сьогодні писали диктант Національної єдності. До Дня української писемності та мови його транслювали в ефірі Українського радіо, а телеверсію на UA1. До написання диктанту доєдналися і студенти Черкаського державного технологічного університету. Там перевірити знання з української вирішили також іноземні студенти. Дехто з них вивчає мову 11 місяців, а дехто 5 тижнів. Студенти Черкаського державного технологічного університету готуються до диктанту. Четвертокурсник Віктор Гузенко писатиме його вперше. Не знаю навіть, чого очікувати насправді, тому що я говорю перший раз, побачимо. За кілька хвилин диктант Національної єдності стартує по всій країні. Цьогоріч він мав назву «Крила України». Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? Абзац. Записуємо. Літеру за літерою виводить першокурсник Мустафа Кулібалі з Кот-д'Івуару. Українську він вивчав 11 місяців на підготовчому відділенні університету. Ми всі знаємо, але трошки слова не знаю. І українську мову мені дуже подобається. Студенти Арман Куад'ю і Яо Асанті у диктанті почули багато незнайомих слів. Перші речення я не дуже розумію, але всі це нормально. Я писав багато слов, але трошки все складно, я не буду писати. Друзям і у магазині, на вулиці я говорю українську мову. Майбутня економістка Асата Коне приїхала з Кот-д'Івуару. Українську мову вивчає 5 тижнів. Це важко. Я все пасіно. Я хочу знати українську, її цікаво вчити. Зі слів завідувачки кафедри української мови та загального мовознавства Олени Пчелінцевої, до диктанту в університеті іноземних студентів залучають, аби ті швидше опанували українську. Вони сприймаються просто як звуки, як фонетику, букви вони вже добре знають і, відповідно, намагались записати. Скільки слів вони зрозуміли? Я не знаю, я так думаю, що, можливо, 10%. Але ті, що вивчають мову півроку, вже дуже добре говорять, і ми зараз дивились на їхні диктанти, у мене є таке відчуття, що деякі з них зробили менше помилок, ніж деякі з наших студентів. На думку Олени Пчелінцевої, цьогоріч диктант був легшим, ніж торік.
Основні труднощі, я так думаю, виникали з пунктуацією, оскільки були складні коми при вставних словах і конструкціях. Коми при дії прикметникових зворотах теж могли викликати труднощі. Двокрапки, тире, теж в цьому диктанті є, знак оклику є. Не знав, як правильно написати розділові знаки і Віктор Гузенко. Для мене особисто, як для технаря, скажімо так, то так складно було. В деяких випадках були складнощі, особливо на початку там є двокрапка, в кінці тире, от, і в цих моментах я трішки так призадумався. Загалом, зі слів Олени Пчелінцевої, диктант єдності у навчальному закладі написали понад 200 студентів. Ольга Уржій, Дарина Шевченко, Олександр Кулик. Новини. Майстер-клас із плетіння хусток до Дня української писемності та мови провели сьогодні у Черкаській гімназії номер 9. Школярі та вчителі зібрали 50 платків різних кольорів, розмірів та форм. Способи плетіння хусток в етнічному стилі бачила Тетяна Рева. Зараз я вив'язую хустку, яку раніше зав'язували дівчата. Майстер-клас у 9-й гімназії проводять учениці 10-го класу. Серед них – десятикласниця Катерина Заріцька. Українськими традиціями дівчина цікавиться з дитинства. Катерина певна, українська дівчина в давні часи заздалегідь готувалася до носіння хустки. Коли дівчина виходила заміж, то вона вже могла зав'язувати собі хустки. Вони вчилися цьому з дитинства. Коли на одруженні, то їй зав'язувала мати, а потім вона вже сама. Це гарна можливість показати іншим людям, як це робити, і взагалі гарне свято, щоб український народ, українську культуру далі показати, як це було раніше. Колекцію своїх хусток для проведення майстер-класу надав колекціонер Валерій Шлончак. Інші дівчата принесли з дому. Як одесятикласниця Анна Ніколенко свою отримала від прабабусі. Вона зараз у бабусі, була в прабабусі, а то її мама. За процесом спостерігають хлопці. В майстер-класі участі не беруть. Милуються дівочою красою. Катя. Вона дуже гарно шиє. Вони були найкрасивіші. Ну, я в магазині вони були чуть-чуть не такі, менш красивими. А тут вони набагато красивіші. Все виглядить непогано, але я трохи дивуюсь, коли бачу на них, їх так зав'язують якось. Це гарна традиція. Після майстер-класу у вив'язаних хустках дівчата вирушають до фотозони. На кожне полюдування моя мама мене так заботить, як Соня. І кожну зиму я так хожу по вулиці в селі. На завершення до майстер-класу долучаються вчителі. Світлана Полозенко зізнається, в житті хустку носить рідко. Вони мені не дуже личать. І, можливо, дівчатка зараз щось таке відкриють у моїй зовнішності. Мені просто цікаво, як це буде. Дуже-дуже рідко, це правда. Учителька української мови та літератури Оксана Мельниченко певна, українська хустка була універсальним головним убором для жінки. Нині традиція її носіння забута. Це забута наша культура. Ми перший раз виставляємо хустки і хочемо просто привернути увагу до такої деталі одягу, як хустка, що це може бути і деталь одягу, і прикрасою, і зігріє в холоди. Тетяна Рева, Сергій Єфімов. Новини. Подружжя Харченків передало Черкаському зоопарку врятованих влітку лебедів. Юлія разом із чоловіком підібрали пташенят на дорозі у Чорнобаївському районі. Відвезли знайд до батьків у село Жовнино. Півроку Чука і Гека, а саме так назвали лебедів, там доглядали. Наша наступна історія про людську небайдужість. Тварин у родині Харченків люблять усі. Ділиться із нами мама Юлії Лідія Харченко. У нас вдома постійно, у нас і зараз вдома. У нас вдома постійно і навіть зараз шиншили, папуги, криси і білка була. В мене діти дуже люблять тварин. Вдома і гуси, і качки постійно. Окрему історію Лідія Харченко присвячує особливій любові свого онука Юри до гусей і качок. З самого дитинства у нього є ігрушка. В нього з дитинства є улюблена іграшка – каченя. Щоправда, він вже старенький, роздертий. Ми ледь умовили не брати його до школи. А за тиждень до знахідки батьки йому придбали на ринку маленьких качок. І от Господь послав їм ще й двох маленьких лебедів. Я кажу, Славик, давай заберемо, тому що машини їздять. Вони сиділи на трасі, сиділи в калюжі, прямо серед дороги калюжа після дощу. Ми зупинилися, кажу, але ж ставок людей близько немає.
давай заберемо. Коли взяли їх до рук, поняли, що це не гуси, що це лебіді. Подивилися, вийшли на ставок, ні мами, ні лебідів взагалі нікого не було. Геть, ми їх забрали з собою кожен день, ми, мабуть, з неділю виїжджали, дивились, чи немає там мами, чи немає там батьків цих лебідів. Так, подружжя і вирішила залишити лебедів у себе. Семирічний Юрко одразу імена знайдем дав – Чук і Гек. Тому що вони один сильно кричащий, а один якийсь тихий. Я люблю їх, тому що вони гарні, добрі і ласкові. Чи потребують лебеді особливого догляду, родина Харченків не знала. Єдине, у чому були певні – смакові вподобання Чука і Гека – листя салату. Дочка дзвонить, говорить. Доня до мене подзвонила і говорить, потрібен салат. Я увесь збирала, і той, що в мене на городі, і сусіди приносили. Я тоді пакувала у пакет, я сама з Канівського району, тому передала черкаським автобусам. Колись дивлюсь, пакет надірваний. Мабуть, водій перевіряв, щоб, не приведи Господи, коноплю не передавали. Ось так гуртом і виховали пернатих. Сьогодні їх передали до черкаського зоопарку. Ми тут живемо в цьому місті, хочеться наше місто, щоб радувало око, тому що я не впевнена, що вони будуть жити в дикій природі вже. Тому вирішили привезти саме до нашого зоопарку і ходити, провідувати. Вони ж як дітки маленькі, ми їх викохали. Був такий момент, що ми думали, що вони не виживуть, тому що вони були спочатку більшенькі, потім вони перестали їсти геть, ми думали, вони просто не виживуть. Але ж так, як ми їх викохали. Тепер Чук і Гек під наглядом професіоналів. Цих птахів, насправді, ми зараз не можемо виселити до наших птахів, адже вони повинні пройти всі карантинні міроприємства. Це займає близько місяця, і тільки тоді, дивлячись на їхній стан здоров'я, ми зможемо їх потроху вводити в групу. Оскільки ці птахи територіальні, тому треба дуже ретельно підходити до цього питання. Наталія Кулик, Олег Кураш. Новини. Дякую за увагу. Побачимось о 19:00. Тоді новин буде більше.